Що змінить в українській політиці хвиля зливів та компромату? Спитаємо в наших гостей. Олександра Качури, депутата з фракції «Слуги народу». Він, до речі, був адвокатом цієї партії та консультував Офіс президента. Так, пан Олександре, вітаю вас. Вітаю. Та у Богдана Бондаренка, експерта з правових питань. І вас дуже радий бачити, пане Богдане. Добрий день. Питання обом однакове. Чим ви можете пояснити оцей вал скандалів? Прослушки, злиті переписки, оновлення якихось звинувачень. І все це навколо однієї партії «Слуг народу». Що за цим стоїть? Хтось намагається розсварити та розвалити «Слуг народу»? Тут м'яч на моєму полі. Хочу сказати однозначно, що у нас, окрім зовнішнього ворога, зараз є і дуже сильний внутрішній ворог. Це, по-перше, олігархи. Ви говорите які зараз, ми зараз про країну чи про партію «Слуга народу»? Ми зараз кажемо взагалі, тому що партія «Слуга народу» – це партія, який найбільший рівень довіри є в країні, тобто яка отримала владу. Тобто ми прийшли змінювати систему. Ми зараз наступили на хвіст олігархам. Ми зараз зупинили політичну корупцію, коли раніше довіру громадян обмінювали на кеш, на посади на якісь. Тобто ми це завершили. Ми знаємо, що всі, які намагалися з нами домовитися, фракції, вони потім ні з чим залишилися. От прям ніхто не домовився. І до мене навіть підходили депутати, знаєте, з попередніх скликань і казали, от мені раніше за такі голосування нам давали по мільйону доларів, а зараз немає сенсу знаходитися в парламенті. От подивіться, як ми бюджет прийняли. Це вам говорили депутати ніякого нинішнього? Попереднього. Ті, які були в попередніх скликаннях, які є зараз. Тобто вони казали, що раніше коаліція передбачала отримання якихось посад, що депутата були, наприклад, державні підприємства, сфери, які він відповідав, міністерство. Це все ділилося, всі отримували гроші і все всіх влаштовувало. Більше того, в деяких фракціях є особи, депутати, які приховуються за депутатським мандатом, яких чекає покарання в найближчий час. Вони теж незадоволені, вони теж хочуть зараз розхитати всю ситуацію в країні, зробити протестний настрій для того, щоб не понести покарання за все, що вони робили на протязі 28 років. Тобто це фонд за вашу принциповість і нову політику. Це однозначно. Ми зараз переломуємо ситуацію в країні, ми змінюємо принципи і з нами бореться стара система, яка хоче ця гідра трьоголова, яка я сказав, з'їсти зараз нову політичну команду. Зрозуміло, пане Олександре. Пане Богдане, як вам така точка зору? Знаєте, я, мабуть, відповідаючи на ваше питання, хотів відповісти спочатку з іншого, але, судячи з відповіді колеги, прийдеться почати з наступного. «Слуга народу», як фракція, і це мається на увазі списочники партії і мажоритарники, набиралися в дуже короткий проміжок часу. Ми говорили про те, що президент – це є не політик, це є людина, яка поза цією системою. Відповідно, у неї в цій системі немає людей. Йому треба було шукати поза цією системою. Відповідно, він шукав, звідки було. І, власне, ті люди, які зібралися, вони є абсолютно різними. Тому ці проблеми, які зараз закладаються в «Слуги народу», які зараз виникають, вони були з самого початку, просто почали проявлятись. Пане Богдане, це зрозуміло. Так. Звідки ноги ростуть? Але це ноги зрозуміло. Ростуть не тільки хто з олігархів. Зараз розвалює «Слуг народу»? Чи розвалюють, чи не розвалюють? Я до того веду, що вони можуть і самі розвалюватись в силу тих проблем генетичних, які були покладені в формування самої партії. Друга проблема полягає в іншому. В тому, що на сьогоднішній день ми можемо констатувати, що ці прослушки, вони були і раніше. Просто сьогодні стало більше інформаційних телеканалів. Сьогодні більше і пилище став доступ кінцевого бенефіціара до людини, яка має прослухати цю інформацію. Цього стало набагато більше і ближче воно. Тому нам здається, що ось зараз почалася ера прослушок. Вам взагалі не здається, що нас чекає ціла епоха прослушок, стеження і що ми входимо в нову політичну еру? Це не стільки політична ера, скільки технічна ера. І просто політичні засоби боротьби залишились ті самі. Використовуються нові технічні засоби просто впливу. Просто нові технології. 100%. Просто інше питання полягає в тому, що на сьогодні, коли ми говоримо про ці зливи, і звертаємо увагу більше всього на останній скандал, пов'язаний з вироком суду, людини, якої, до речі, судимість погашена, ми постійно забуваємо про інші випадки. Ми забуваємо випадки про політичну відповідальність двох кнопкодавів. Ми забуваємо політичну відповідальність людини, яка обіймала посаду голову комітету, і при цьому не зрозуміло, якими переписками займалася в Верховній Раді. Ми забуваємо те, що не було на сьогоднішній реакції на злив так само в Телеграмі спілкування декількох депутатів від правлячої фракції, які спілкувалися стосовно кришування металолому в Кривому Розі. Це є питання, які мають бути відповісти. А давайте це питання задамо зараз Олександру. Пане Олександре, що ви думаєте, наприклад, про цей скандал у Кривому Розі, про за участі вашого колеги Юрія Корявченкова? До речі, цей скандал дуже часто підживлюють і депутати із вашої фракції. Да. Тут треба
так як ви сказали, правильно розумієте, що партія «Слуга народу» – це взагалі перша партія, це зріз суспільства. Тобто у нас є там і вчителі, лікарі, юристи, підприємці. Не так, як раніше, це просто було 450 бізнесменів, які прийшли займатися своїми справами. З приводу цих всіх скандалів, так їх називають, я от прослухав декілька записів з Кривого Рогу начебто. Так, там дійсно схожі голоси на моїх колег, я їх впізнав. Але тут питання кримінально-правової ознаки. Тобто я не побачив там ознак злочину, наприклад. Тому що для цього треба провести лінгвістичну і відповідну експертизу, яка встановить, що цей голос належить саме цій особі, і в цій розмові був склад злочину. Тому що от я як юрист і займався велику частину життя дефамаційними спорами, тобто там було таке поняття, що фактичне твердження або оціночне судження. Так от я не побачив в тих, які є зараз аудіозаписи, можливо, будуть ще якісь інші, і буде там якісь інші факти, про що кажуть. Ну, все зрозуміло. Я зрозумів, що поки що фракція вирішила привести цей скандал у площину правоохоронну. І, в общем, проведемо фоноскопічну експертизу, побачимо, потім зрозуміло. Ну, дивіться, всі говорять, щойно пан Богдан сказав, що ми вступаємо все ж таки в нову еру, да, де будуть діджиталізовану еру ведення української політики. Це, мабуть, не та діджиталізація, про яку говорила ваша, про яку мріяла ваша партія, коли йшла на вибори. Вас вчать взагалі на засіданнях фракції, можливо, як протистояти всім цим пранкерам, розслідувачам, шпигунам, які за вами стежать? Якісь практичні поради дають? Ми, от, до речі, спілкувалися по цій темі з вашим попереднім гостем. І справді він вам є факт. Я вже це знаю, тому що я адвокатом був. І для того, щоб ваш меседжери зараз всім українцям таким секретом ділюся, не взламали, не зробили дубль вашої сім-карти, користуйтеся просто іноземними сім-картами, яких набагато складніше зробити копії і потім з них написати. Тобто, зараз вся Верховна Рада сидить на іноземних номерах? Ну, така є, на жаль, практика. Мобільні оператори країни користуються будь-які оператори, але для того, щоб шахраям було складніше зробити дубль сім-карти, краще робити так. Це в цілях безпеки. Можна я зазирну трошки в вашу кишеню? Вам по зарплаті оплачувати роумінг закордонних операторів? Ця сім-карта, вона потрібна тільки для того, щоб зареєструвати меседжер. А, меседжер. Тобто більше нічого не потрібно. Зрозуміло, ну сподіваюся, там оплата не дуже дорога. Потім отримують смс, ламають канал, наприклад, Телеграм, і потім з нього вам пишуть. Тобто з приводу цього всього також треба встановити. Я знаю, що є записи зараз вже в єдиному реєстрі досудових розслідувань по цим фактам. І після того, коли ми отримаємо офіційну інформацію, ми зробимо принципові рішення на засіданні фракції. Однозначно, я це питання буду контролювати, я вам обіцяю. Зрозуміло. Пане Богдане, з 1 січня має втратити чинність депутатська недоторканність. Так? Але у нас існує низка законів, іще. Звичайно, це не Конституція, ці норми закріплені не в Конституції, але на законодавчому рівні не можна до сих пір проводити слідчі дії щодо народних обранців, заарештовувати їх, наприклад. Як будуть депутати виходити з цього? Ви вірите, що проголосують до 1 січня і всі необхідні законопроекти? Чи буде, як говорить Рябошапка, що буде спиратися тільки на Конституцію, а не звертати увагу на деякі законодавчі акти? Перше, вони не встигнуть, якщо хочуть витримати процедуру, передбачену законом, саме регламентом Верховної Ради. Друге, якщо Рябошапка буде спиратися виключно на Конституцію, він буде порушувати закон. Тому що, я просто поясню, з Конституції прибрали певні гарантії, закріплені на конституційному рівні. Але це не заважає на рівні закону розширювати положення цих гарантій, якими депутати мають користуватися і користуються ними, тому що це абсолютно закон. Суди і Генеральна прокуратура мають на це зважати. І йти в межах Кримінально-процесуального кодексу і закону про статус депутата. Ми можемо зробити висновок, якщо ви говорите, до 1 січня не встигнуть проголосувати ці законодавчі акти. Хотіли б встигли. Тобто з 1 січня поки що депутати, як були недоторканними, так з недоторканними і залишаються. І заяви Рябошапки, мені здаються, в цьому випадку дуже дивними. Тому що депутати продовжують користуватись тим обсягом депутатської недоторканності, який був. Проблема зараз в цьому випадку «Слуги народу» полягає в іншому. В тому, що вони заявили про нову якість політики, але оці питання, розумієте, проблема ж в чому? Це ті два депутати, яких начебто виключили з фракції, вони говорять абсолютно правильно, що застосовуються подвійні стандарти. Їх виключили, а інших ні. Пане Олександре, як ви думаєте, до кінця місяця ви встигнете все ж таки остаточно зняти з себе депутатську недоторканність? Я, до речі, є автором цього законопроекту, я буду вимагати від фракції, зараз я знаю, що є політична воля, те, щоб цей законопроект був проголосований і став законом. Тобто це зміна до закону про регламент, це закон про статус народного депутата і до кримінально-процесуального кодексу. Два тижні вас залишилось. В Конституції ми це прибрали, зараз приберемо, підчистимо в інших законах, і у нас не буде касти недоторканих
Україні. Ми це обіцяли, це питання на і ми це зробимо. Підіймалося, тобто, чи це ваш зараз прогноз? На комітеті вже проголосовано і прийнято за основу цей законопроект. Ми його проголосуємо однозначно. Добре. І ну, це ми в першому читанні його, до речі, проголосовано. Нам залишилося в другому читанні добре. Його проголосувати, вмикайте, він вступить в силу. Добре, режим з приводу одного законопроекту. Дякую вам за цю розмову. Богдан Бондаренко та Олександр Качер відповідали на моє питання. Дякую вам за це. Дякую.